Слава Україні! Гляньте, який затрофейли танк. Це тепер Шумахера умовляємо, щоб він забрав його. А він балований, каже, він не дуже гарний. Görüntülərdə işğalçı Rusiya ordusu hərbiçilərinin atıb qaçdığı hərbi texnikadır. Ukraynalı hərbiçilər rusların həddindən çox texnikanı qoyub qaçdıqlarını bildirərək, artıq bu texnikaların içindən seçərək ən yaxşılarını istifadə etdiklərini deyiblər. Слава Україні! Гляньте, який затрофейли танк. Це тепер Шумахера умовляємо, щоб він забрав його. А він балований, каже, він не дуже гарний. Колір не подобається. Зали, я заїбачили. Я тобі скажу, якби я хоча б колеса накачали, щоб тиск був рівномірний. Розумієш? Так, а так, ну що ж ти обрати, якщо тиск в шинах нерівномірний? Резину буде їсти. Та вже поїсти. Скажу так.